А от зараз переходимо до іншого інформаційного приводу. Прем'єра чергова на 7-му каналі. Завжди радісно про це розповідати і радісно бачити у студії авторів проєктів на 7-му. Тож, на що здатний гіпноз? Чи всі піддаються йому? І чи можна за допомогою гіпнотерапії позбутися шкідливих звичок? От у пошуках відповідей на всі ці питання наша Надія Бондаренко кілька разів випробувала на собі вплив трансу і провела 3 експерименти за участю 15 добровольців, гіпнотерапевта, фахівця НЛП і медіатехнологій. От що з цього вийшло, ви побачите сьогодні в ефірі 7-го каналу о 20:30. А як все відбувалося, я маю на увазі зйомки, оці всі експерименти, які їх результати, можемо спитати у самій Наді Бондаренко. Надю, привіт, долучайся. Вітаю, Олю, глядачі. Ну що ж, перше питання. Ми з тобою минулого тижня спілкувалися про перший проєкт і трішечки закинули анонсик щодо цього. І там ми з тобою проговорили, що ти будеш гіпнотизуватися задля полишання табакокуріння. Так. Як все відбувається? Не хочу розкривати усі подробиці цього сюжету, але скажу, що я вже пройшла 3 сеанси гіпнотерапії, і вони і надалі продовжуватися, незважаючи на те, що проєкт вже вийде сьогодні о 20:30. Але у моєму випадку все виявилось дещо складніше, адже якщо людина приходить до фахівця, власне, яким є гіпнотерапевт, і в неї є сильне дуже бажання покинути погану звичку, як то палити, так? Мені здається, що це вийде набагато швидше, ніж вийшло в мене. А чому ти так вважаєш? Тому що в мене, як мені здається, немає такої прямої установки, прямого бажання, власне, кинути палити. В мене є бажання, яке пов'язано із моїм здоров'ям. Я вважаю, що мені буде так краще. Але підсвідомість, вона дуже-дуже хитра, вона має свої особливості. І не вийде так, що я от мозком вирішила, що кину палити, і це все відбудеться. Ні, так, Надія? Угу. Надія, у нас є анонс твого проєкту, щоб глядачі розуміли, що можна буде побачити у такому великому розширеному форматі. Маленький тізер, давайте подивимося. Мозг – це перестане сприймати як сигнал страха. Він на свою голову вибрався на сцену, він там такі чудеса витворяв під гіпнозом. Приємне тепло і успокоєння, дуже добре. Ваше підсвідомлене може зараз дати вам цей ресурс в цьому шарику. 3-5 сантиметрів, чорний. И у него такие ворсистые лапки неприятные. Человеку внушают, что он играет на скрипке, вот он играет, ну он думает, что он играет на скрипке. Они поверят, что это выступает Обама. Он может по-русски обратиться к ним, к жителям Приморского района. Спать! Слухай, ну дуже інтригує. Я побачила анонсі, що не тільки ти, а ще кілька співробітників нашого каналу брали участь в експериментах. На інших наших колегах якось відбився гіпноз? Так, вони були у блоці, коли було 3 майстер-класу, були у блоці майже з усіма фахівцями. А якщо казати про гіпноз, окрім наших співробітників, загалом там було 7 людей. Так от, ввести у стан трансу у фахівця вийшло 5 людей з 7. Тобто, в неї не було завдання щось показове, щось таке дуже сильний якийсь вплив, адже ми беремо на себе відповідальність за, у тому числі, психоемоційний стан людей, які приходять на зйомки наших програм, тому це було таке лайтове. А вже те, що таке більш шокуюче і більш екстремальне, я все це випробувала на собі. І скажу чесно, за всі роки моїх зйомок, проведення інтерв'ю, саме у цьому випуску в мене було, мабуть, це шок-контент. Найбільш шокуюче інтерв'ю у моєму житті, адже у кінцевому рахунку я відчула на собі, що таке бути манекеном. Серйозно? Так. А чому? Тобто тебе просто позбавили свідомості і можливості якось керувати власним тілом? Так, абсолютно.
Я також не хочу зараз відкривати всі карти. А це обов'язково потрібно побачити. Але це настільки мене шокувало, і я, власне, не розуміла, що відбувається. Я переглянула потім цей відеозапис, як це відбувалось, і в мене виникло бажання провести увесь цей сеанс вже без гіпнозу, за допомогою колег по роботі, і побачити, що з цього вийшло, але я досі шокована. Оператори не переживали за тебе? Оператори теж були шоковані. У шоці були усі. Ну, сподіваюся, що на якості зйомки і монтажу це не відбилося. Ще одне коротеньке питання. Що має бути у людини, щоб вона не піддалася гіпнозу і трансу? Оці дві людини з семи, хто не піддався, щось особливе в них було? Як мені розповів фахівець, один з фахівців гіпнологів, гіпнотерапевтів, абсолютно усі люди піддаються гіпнотрансу. Але з кимось це відбувається одразу, а комусь потрібно трохи більше часу. А як я гадаю, про те, цей експеримент, про який ти кажеш, що 5 людей з 7, дві людини, вони одразу сказали, що вони не вірять це. У них була упереджена думка, ставлення, і вони всілякі чинили перепони під час сеансу. Сьогодні біля обласної лікарні на селищі Котовського бачила цілу таку араву з людей 7-8, деякої національної приналежності, етнічної. Навіть. Скажімо, ти розумієш, про кого я кажу. Хочу бути толерантною максимально при цьому. І мені здалося, що вони там під працьовували. Тому, якщо таких побачиш, треба просто казати, а я не вірю. Власне, фахівці зазначили, що це не є гіпноз про тих людей, про яких ми кажемо, шахраї, які на вулицях підбігають, якесь навіювання. Це навіювання, це не гіпноз. Це взагалі різні речі. Зрозуміло. Дякую, Надю. Гарної прем'єри. О 20:30 соціальний експеримент. Цього разу про гіпноз бачили, має бути дуже цікаво. Не пропустіть.